У Кривому Розі загинули двоє блогерів. Вони зірвалися в отвір покинутої шахти. Сталося це вночі, і вже на світанку тіла підняли рятувальники. Усі подробиці з'ясувала Олена Мендалюк. Близько півночі п'ятеро чоловіків заради екстремального відео вирішили ризикнути життям. Двоє за допомогою альпіністського спорядження почали спускатися вентиляційним стволом покинутої шахти. На висоті близько 550 метрів вони зірвалися. І опросили тих, хто з ними приймав участь, проінформували, що вони там вроде пытались знімати какой-то блог или фільм. І по непонятной причине. Ну, или оборвались веревки, или не смогли удержаться. Они оборвались и пролетели 500 метров на глубину этого ствола. Майже 6 годин рятувальникам знадобилося, щоб знайти тіла блогерів та підняти їх на поверхню. Загинули Володимир Танілін і Денис Ткаченко. Наразі їх тіла направлено для проведення судово-медичної експертизи за вказаним фактом. На теперішній час даний факт зареєстровано в порядку, передбаченим чинним законодавством. Наразі з працівниками поліції з'ясовуються всі обставини даної події. Троє спільників, які не спустилися в шахту, не постраждали. За словами місцевих жителів, залишена копальня не має постійної охорони. Ну як охороняється? Вона охороняється періодично. Прийшли, посиділи, ну що тут? А тут взагалі-то роблять отут нашествие на це сооруження. Такі серйозні. Тут цигані налетять, тут рубають все. Місцеві жителі кажуть, це не перший нещасний випадок на цій шахті. За останні кілька років на її території вже загинуло троє людей. Олена Мандрюк, Іван Біленко, подробиці телеканал Інтер, Дніпропетровська область.